Провів майже два тижні на нулі. Відганяв ворога, евакуйовував трьохсотих і сам став одним із них. Це історія Юрія з Вінниччини. Він – сапер. Хотіли теж якби виносити середнього трьохсотого, з яким я залишився, тобто на других позиціях, менш обстріляних. Ну, трошки пройшли і нас обстріляли. Ну, 4 метри сапог прилетів ззаді. Пушка наводяща, тобто не такий, як міномет, що він стріляє по квадратам. Ну, тобто, а це якби більш точніше оружие. Юрію майже 30. Нашу країну боронить вже рік. Та спершу до лав захисників його брати не хотіли, розповідає мати військовослужбовця. Син дуже позитивний ріс. Він не був воїном, але він як прийшла війна, я йому казав, він в армії не був. В нього багато було проблем з здоров'ям, плоскостопі, його не взяли в армію. Але коли прийшло, він каже, я кажу, синок, ти ж хворий, він, мамо, як треба, я піду. А потім підготовка, гарячі точки, окопи. Поранення Юрій отримав на Бахмутському напрямку, біля села Андріївка. Та евакуювали його не відразу. Своїм місцем поступився побратиму з тяжчим пораненням. Майже 2 доби лежав в окопі, чекав, поки хлопці під мінометним обстрілом заберуть його та будуть надавати далі допомогу. Важка, висока ампутація, дуже багато зоставив крові. Поранило Юрія 5 квітня. За кілька днів він пройшов через евакуацію, ампутацію та реампутацію. І вже йде на поправку. Зараз жартує, вітає відвідувачів та приймає вкрай важливі для нього маленькі подарунки. Виявляється, він ще той ласун. Отримав від рідних шоколадний батончик під подушку. Він любить снігерси і казав, що там, мамо, представляєш, ми ромашечкою, одна конфетка, ми втрьох ділилися. Не було що там. Така ситуація була, каже, ромашка, і ми втрьох ділились. Зараз Юрій вже готується повертатися додому, до дружини та 4-річного сина. Попереду на нього чекає реабілітація і протезування. Та чоловік не втрачає оптимізму. Все буде добре, все буде в Україні. А що тут вже? Тут вже нічого не зробиш. Вилічиться, нічого, всі в імплантах ходять, казали, командир казав, що все буде добре. Ніколь Савченко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».